Вони різні за віком, статтю та професією, єдині у любові до батьківщини та небажанні коритися окупаційній владі, за що і стали політичними в'язнями Росії. Серед них і Ахтем Чийгоза, затриманий торік 29 січня. Його підозрюють в організації та участі у масових заворушеннях 26 лютого, 2 роки тому. Іменно 26 февраля. Саме 26 лютого біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим його мешканці довели, що вони хочуть жити у складі України, що Крим – це невід'ємна частина України і що вони готові за неї боротися. Голова Меджлісу Рефат Чубаров у затриманні Ахтема Чийгоза вбачає певний символізм. Каже, арешт не випадково стався в один день із Днем пам'яті героїв Крут. Порівнює мітинг прихильників територіальної цілісності України у Криму у лютому 2014-го із героїчним боєм у 1918 році. Коли здавалося, вже нема нікому вийти на захист територіальної цілісності України, десятки тисяч кримських татар, разом з ними їхні сусіди, українці, люди інших національностей, вони вийшли сказати «ні» російської окупації. Усміхнені і нескорені на фото українські патріоти нині в тюрмах. Одних утримують в Росії, інших – в анексованому Криму. Загалом у галереї 21 портрет, 9 фото кримських татар додали сьогодні. Звинувачення різні, але всі вони арештовані незаконно, за політичними мотивами і зазнають катувань з боку російської влади. Є тут блогер Юрій Ільченко, який власне просто написав пост в підтримку України в своєму блозі. Є Олександр Костенко, як я вже казала, це людина, яка була на Євромайдані, і зараз його судять власне за те, що відбулося на Євромайдані навіть до моменту окупації Росії Криму. Портрети у відомстві розмістили біля кімнат для міжнародних переговорів неспроста, а як символ публічної дипломатії та нагадування зарубіжним гостям про українських в'язнів у Росії. Саме тут відбуваються практично всі переговори керівництва МЗС з міністрами закордонних справ, з прем'єр-міністрами, з іншими делегаціями. Вони виходять з цих дверей, вони будуть бачити, хто можливість, а хто буде вимушений подивитися в обличчя кримських героїв. Висловити свою підтримку політичним в'язням може кожен охочий. У цьому готові допомогти активісти проекту «Євромайдан СОС». Кажуть, листи є свідченням того, що на ув'язнених чекають, а віра та солідарність сильніша за тюрми. Ярослава Гурбик, Ігор Гончар, UATV.